Доброго вечора. Сьогодні у нас спеціальний ефір «Подробиці виборів». Будемо обговорювати все, що відбувалося сьогодні в Україні і серед українців у світі. Ну, а також те, яким буде життя в нашій країні протягом наступних 5 років. Адже сьогодні зроблено вирішальний вибір. Який саме вибір та чи правильний цей вибір? Ось головні теми нашої сьогоднішньої програми. Почнімо з найважливішого на цю хвилину. Це, звісно, соціологія. Зараз рівно 8, ну, без кількох секунд буквально. Тож уже можна оприлюднити перші дані національного екзитполу. І це готується зробити мій колега Олексій Пшемиський. Він саме на прес-конференції соціологів і зараз виходить на прямий зв'язок з нашою студією. Олексію, вітаю. Тобі слово, чекає вся країна. Прошу. Що ми маємо результат на 18? Олексію, вітаю. Отже, власне, 20.00, як ви бачите, зараз за моєю спиною йде прес-конференція представників фонду «Демократичні ініціативи», які проводять національний екзит-пол 2019, найбільший в Україні. І отже, власне, ось які ми маємо цифри за результатами голосування у другому турі. Володимир Зеленський – 73,2%. Петро Порошенко – 25,3%. Ну і, власне, 1,5% бюлетенів визнано такими, які були зіпсовано. Отже, як ми бачимо, майже 50% розрив між Володимиром Зеленським, який займає перше місце, а, власне, перемагає у другому турі, і діючим президентом Петром Порошенко. А, власне, зазначу, що ці дані, а це результати національного екзит-полу станом на 18.00, тобто за 2 години до завершення голосування. А, очевидно, що цифри ще можуть змінитися. Ці результати ми оприлюднимо за 2 години, о 22-й. Зазначу, що, за словами соціологів, похибка цього екзит-полу складає не більше 2%. А, ну і, власне, за результатами першого туру вона склала навіть менше, трохи більше 1%. Тобто, фактично, ми зараз можемо говорити про те, якими виявилися результати голосування і хто перемагає на виборах президента України 2019. Олексію. Ну, дійсно, цифри більш ніж переконливі. Дякую за роботу, колего. Це був Олексій Пшемиський з прес-конференції соціологів, на які оголосили перші дані національного екзит-полу станом, наголошую, на 18 годину. Його, нагадую, проводили одразу 3 компанії. Це Фонд демократичної ініціативи, КМІС та Центр політичних досліджень імені Разумкова. От як сприйняли результати екзит-полу в штабі Володимира Зеленського? Цікаво. Давайте дізнаємося просто зараз. Там працює моя колега Олена Зоріна, вона з нами на зв'язку. Олено, привіт. То що зараз відбувається у штабі? Як реагують на цифри? Олексію, вітаю. Ну, схоже, тут вже відзначають перемогу. От, власне, ви можете бачити реакцію на результати екзит-полів. Щойно було конфеті. І, власне, сам кандидат Володимир Зеленський от має слово. Тут дуже багато гостей, дуже багато журналістів, не лише українських, а й іноземних, акредитувалося. Сюди цього разу понад 500 представників ЗМІ. І хочу сказати, що атмосфера у штабі цього разу не така грайлива, як під час першого туру. Так, є і аерохокей, і пінг-понг, але і смаколики, і грають діджеї, але програма штабу вже без змагань і розваг. Лише кілька брифінгів за день у команді Зеленського, зізнаються, під час кампанії виснажилися, та й саму програму укладали в тому числі побажання журналістів. Час вже, мабуть, розваги розвагами, але ж має бути якісь, журналісти мають отримувати якийсь зміст, якийсь сенс, постійно якусь додавати якусь інформацію. У штабі упродовж дня фіксують порушення, зокрема, кілька звернень цього разу в кілька разів менше, ніж під час першого туру. Понад 1200. Стосуються вони того, що люди не знаходять себе у списках, чи голосування проти, чи незаконної агітації. Але це, зізнаються у штабі Зеленського, не може суттєво вплинути на результати волевиявлення. І, власне, на цю хвилину Володимир Зеленський має слово.
виборцям за чесну службу. Поки що дякую, дякую вам за те, що тримали мене в тонусі. Олексію, тобі слово. Слухай уважніше, Оленко, потім нам розкажеш у наступному включенні. Поки що дякую за роботу. Це була Олена Зоріна, яка працює в штабі Володимира Зеленського. І ми ще неодноразово будемо звідти, звісно, включатися. А от яка атмосфера зараз у штабі опонента Володимира Зеленського, Петра Порошенка, це знає мій колега Олександр Васильченко, і він з нами на зв'язку. Олександре, привіт. Тож, як у штабі Порошенка реагують на перші результати екзит-полів? Вітаю, Олексій. Реакція на перші результати екзит-полу у команді чинного президента, як на мене, доволі спокійна. Тут кажуть, це попередні результати, які мають певний відсоток похибки. Тому запевняють, будуть стежити за офіційними підрахунками результатів. Що скаже Порошенко, які слова він підбере, які будуть його, яка буде його реакція, ми дізнаємось за 10 хвилин. Він має вийти з промовою до журналістів і всіх присутніх у штабі. Власне, протягом дня ситуація була спокійною. На трибуні з опівдня виступали різні фахівці, експерти, громадські діячі, політики. Риторика незмінна. Необхідно зберегти Україну і продовжити рухатися у бік Європи і НАТО. Власне, на цьому і будувалася предвиборча кампанія Петра Порошенка. Також підбивали підсумки п'ятирічної роботи президента. Обговорювали провідні реформи, досягнення і невдачі. Деякі депутати зауважили, Україна – це молода демократія, тому поки що її лідерам властиві помилки. Про фальсифікації на виборах або порушення на дільницях тут поки що офіційно нічого не заявляли. На цьому поки що все. Більше оперативної інформації розповім вже у наступному включенні. Олексій. Будемо чекати, поки дякую, Сашо. Олександр Васильченко залишається в штабі Петра Порошенка стежити за ситуацією. Що ж означатимуть для країни такі результати? Це перше питання до наших гостей. Володимира Фесенка, політичного експерта, та Анни Маляр, однієї з найвідоміших українських правників. Вітаю вас. Дякую, що завітали. Ну, перше питання закономірне. Що ви думаєте про результати другого туру? Хто хоче почати? Бачите, складно починати. Справа в тому, що з 91-го року у нас були різні результати виборів. Тепер буде ще й такий результат. Але якщо порівнювати з тенденціями, які були, то зверніть увагу, у нас вже немає комуністів. І у нас вже немає представників однієї еліти, коли немає значення, коли вибрали, кого вибрали. Сьогодні має значення, кого вибрали. Зрозуміло. Пане Володимире, ну, дивлячись на те, що розрив дуже суттєвий, да, більше, ніж суттєвий, я б сказав, все ж таки, наскільки можуть суттєво відрізнятися дані екзит-полів від офіційних результатів? Ну, я лише додам, знаєте, от результати виборів засвідчили. Країна, абсолютно більшість виборців хочуть оновлення, хочуть зміни влади. І, в принципі, це непогане. Головне, щоб ті люди, які отримують цю владу, відповідали очікуванням людей. Щодо можливих відмінностей офіційних результатів від даних екзит-полу. Ну, дані екзит-полу – це лише соціологія. За досвідом, можуть бути розбіжності десь приблизно в 2%, максимум в 2,5%. Тому, враховуючи такий величезний розрив, я думаю, що ми вже знаємо… Ім'я наступного президента, да, ми вже чітко відомо, знаємо, да, вже можемо обговорювати. Цифри – це вже скоріше для статистики. Долю країни на наступні 5 років вже можемо сміливо обговорювати. До речі, як ви думаєте, зателефонує президент Порошенко переможцю другого туру пану Зеленському? Я вам скажу, якщо Петро Олексійович хоче підтвердити реноме, репутацію європейського політика, про це він неодноразово казав, він має зателефонувати, привітати. І це було б запорукою нормального переходу влади і продовження руху країни саме європейським шляхом. Передача влади. Пані Анно, як ви вважаєте, коли може бути призначена дата інавгурації нового президента? Дати чітко встановлює закон. Так, закон говорить, що у нас є 10 днів на підрахунок голосів, у нас є 3 дні, верніше, не у нас, а у Центральної виборчої комісії, для оприлюднення цих результатів, і потім, що вони повинні бути в урядовому кур'єрі, з'явитися в «Голосі України», а потім 30 днів, для того, щоб президент вступив у свої повноваження. Тобто на інаугурацію після цього дається 30 днів. Якщо ми дивимося з вами по датам, то це мусить відбутися до 3 червня. До 3 червня. А це граничний термін, так? Це граничний далі термін. Далі вже не можна. Верховна Рада, вочевидь, буде грати якомога далі, відтерміновуючи дату інаугурації. Я думаю, що бо тут… Бо на де висить дамоклов меч розгону? Дата… Ну,
кінцева чи рубіжна, коли можливо юридично говорити про розпуск Верховної Ради, це 27 травня. 27 травня. Так. Тобто, якщо в червні інаугурують, то можуть спати спокійно до наступних парламентських виборів. Скоріше за все, і до цього буде складно розпустити Верховну Раду, але спокійніше, якщо інаугурація відбудеться після 27-го. Пане Володимире, наскільки спокійною залишиться наша політична система ось ці залишені тижні до інаугурації? Турбулентність буде. Інша річ, що... Наскільки зараз... великі ці ризики некерованості? Перш за все, я думаю, що зараз всі будуть чекати офіційних підсумків. В принципі, результат зрозумілий. Всі мають видихнути трошки, заспокоїтись. Я дуже сподіваюся на релігійні свята, на потім свята першотравневі, взагалі на гарну погоду, шашлики, хто до церкви поїде, хто за міста. Щоб всі заспокоїлись. От що нам потрібно зараз? Психологічна реабілітація від шаленої, надмірної агресії виборчої кампанії. Треба пройти оце період заспокоєння. Наскільки я знаю, багато людей, які працювали на виборах, поїдуть відпочивати. Але по датах дуже важливо. Я думаю, що, скоріше за все, спробують навіть до Великдня, протягом наступного тижня, оголосити вже офіційні результати. А по інавгурації. В принципі, команда президента, як свідчив досвід Порошенка, Януковича, зацікавлена якомога скоріше. Буде змагання. Або відтягнути дату інавгурації, або прискорити. Зрозуміло. Продовжимо з вами буквально за кілька хвилин, а поки продовжуємо випуск. Голосування відбулося зі скандалом на дільниці, де голосував, наприклад, Володимир Зеленський, влаштували непристойний перформанс, а його опоненти звинуватили кандидата в порушенні закону. Петро Порошенко на дільницю прийшов через церкву, і хоча напередодні закликав своїх прибічників приходити на вибори у вишиванках, сам вишиванки чомусь не вдягнув. Тож, як голосували наші ВІПи, давайте подивимось. Столичний будинок офіцерів. Опівдні сюди разом із родиною прийшов голосувати чинний глава держави та кандидат у президенти Петро Порошенко. Незадовго до цього помолився в Михайлівському соборі. Ми щойно всією родиною повернулися зі служби Божої. Отримали величезну наснагу і натхнення від молитви спільної, від підтримки людей. Після голосування всією сім'єю підходять до урн. Бюлетень Петра Порошенка вкидає його онук опісля короткий брифінг журналістам. Я пишаюся тим, як цього року в Україні організовані вибори. Ми маємо вільне волевиявлення громадян, ми маємо захищену демократичну традицію. І саме це і характеризує Україну як європейську державу. Він також закликав українців керуватися розумом під час голосування. Спочатку може бути трохи смішно і весело, але потім, щоб не було боляче. Володимир Зеленський голосував об 11-й на Оболоні. Щоправда, перед його візитом перед дільницею стався конфуз. Оголений перформанс влаштувала активістка Фемен. Та її швидко вивели поліцейські. Сам Зеленський пробув із дружиною Оленою та охоронцями. Вийшовши з кабінки, він на прохання журналістів показав свій заповнений бюлетень. Такі дії вважаються незаконною агітацією, тож пізніше у штаб до Володимира Зеленського приїхала поліція і виписала йому адміністративний протокол. За ним кандидат має сплатити штраф. Однак цей інцидент на загальний настрій пана Зеленського не вплинув. Сьогодні обов'язково буде перемога українців, перемога України. Прем'єр України Володимир Гройсман, аби проголосувати, поїхав у рідну Вінницю. На дільницю прийшов із дружиною. Маленький бюлетень великого майбутнього. Він побажав українцям, щоб надія кожного виправдалась. Всі українці обирають сьогодні майбутнє. Я тільки бажаю єдиного, щоб це майбутнє було щасливим, успішним. Спікер парламенту Андрій Парубій прибув на дільницю без сімейної підтримки. Закликав українців не бути байдужими і зробити свій вибір. Ми сьогодні вибираємо головнокомандувача нашої країни. Ми сьогодні захищаємо євроатлантичний вибір. Голова Харківської обласної держадміністрації Юлія Світлична теж закликала українців виконати свій громадянський обов'язок. Сьогодні я проголосувала за сильну країну, за єдність і розвиток Харківщини, за те, щоб кожен харків'янин відчував себе частиною країни і мав повну підтримку держави. Вона запевнила, що жодних системних порушень на Харківщині не було. Ще один екзит-пол сьогодні проводився для телеканалів 112 «Україна» та «Ньюсван». І ось які його результати. Володимир Зеленський набрав 73% голосів, Петро Порошенко набрав 26% голосів. Нагадаю, це дані на 6-ту годину вечора.
Що зараз відбувається у Центральній виборчій комісії? Там працює мій колега Даніїл Снісар, він на прямому зв'язку зі студією. Даніїла, вітаю. Про що звітують у ЦВК? Якою була, до речі, явка виборців? Останні цифри, що ми чули, були дані на 15-ту годину, наскільки я пам'ятаю. Олексій, вітаю. Власне, Центральна виборча комісія продовжує опрацьовувати дані, які надходять від окружних виборчих комісій. В останнє табло у Центрвиборчкомі з інформацією оновлювалося, так як ви і сказали, о 15-й годині. І тоді явка складала 45,26% виборців. Найактивніше голосували жителі у центральних областях. Серед лідерів тут Дніпропетровська, Запорізька та Полтавська області. Непогані показники показали на Донеччині, Луганщині та Харківщині. Скрізь показник досяг майже 50%. А от найнижча явка зафіксована у західних регіонах. Тут серед лідерів за найнижчою активністю Закарпатська область з показником нижче 30%. Це, нагадаю, дані актуальні на 15-ту годину. Якщо говорити про загальну інформацію щодо виборчого процесу, то в Україні сьогодні відкрилися усі виборчі дільниці. Декілька із них із невеликим запізненням у 10-15 хвилин. Ще одна дільниця у селищі Лебединське Донецької області розпочала свою роботу о 16-й годині. Це пов'язано з тим, що члени ДВК відмовлялися їхати і там працювати через те, що начебто є загроза життю. Адже, як відомо, селище Лебединське знаходиться у прифронтовій зоні у притул до лінії розмежування. Суттєвих порушень Центральна виборча комісія, які б могли вплинути на результати голосування, не зафіксувала. Загалом до правоохоронних органів надійшло близько 1000 звернень про вчинення таких правопорушень під час виборчого процесу. Проте більшість із них не підтвердилися. За 10 фактами внесені дані до єдиного реєстру досудових розслідувань. Складено близько 10 адмінпротоколів. І серед них один адмінпротокол на кандидата Володимира Зеленського. Нагадаю, він зранку свій бюлетень з результатом показав журналістам, що є порушенням адміністративного кодексу. Оновлені дані будуть вже о 21-й про явку, власне, і ми повідомимо. Ну, ближче до того часу знову поспілкуємось. Дякую поки, колего, за інформацію. Даніїл Снісар і далі працюватиме на Центральній виборчій комісії. Будемо чекати від нього найоперативніші дані. І дуже цікаво, що відбувається на Майдані. Чи вийшли люди після оголошення результатів екзитполів? На головній площі столиці зараз Ксенія Барвіненко. Вона з нами на зв'язку. Ксенія, вітаю. Чи все спокійно в центрі столиці? Протести не передбачаються. Як ти вважаєш? Ну, насправді, на Майдані Незалежності дуже спокійно, атмосфера дуже дружня. Одразу відчувається, що сьогодні вихідний, хоч і досить такий відповідальний, але все ж святковий день. Нас тут оточують здебільшого молоді люди, батьки із дітьми, всі вони відпочивають, прогулюються Хрещатиком або ж просто так прогулюються Майданом Незалежності. Тут навіть натяку немає на те, що можуть відбутися якісь провокації, чи масові заворушення, чи акції протестів. Ми тут перебуваємо вже близько 3 годин, або ж навіть більше, і не помітили ні надзвичайно великої кількості правоохоронців, ні якихось провокаторів, чи спроб провокацій, ні заворушок. Тут продовжує перебувати з нами дуже велика кількість молоді, всі вони відпочивають, і ми поцікавимось у них, чи вже вони встигли ознайомитись із результатами екзитполів, і чи взагалі задоволені такими результатами. Олексію? Дякую, колего. Це була Ксенія Барвіненко. Вона стежить за ситуацією на Майдані Незалежності. Ми ж продовжуємо обговорення з нашими гостями. Володимир Фесенко, політичний експерт, та Анна Маляр, один із найвідоміших правників країни, продовжують зі мною спілкування. Пане Володимире, ваш прогноз. От поки бачимо в центрі столиці все спокійно, слава Богу, як то говориться. Ну, як ви вважаєте, прихильники Порошенка, вони погодяться з перемогою Зеленського? Чи все ж таки десь якісь там заворушення маленькі можливі? Ну, знаєте, можуть вирувати емоції, а з точки зору офіційної статистики, яка з'явиться, ну і зараз дані екзитполів, розрив величезний. Якщо б, ну скажімо так, розрив був невеликий, декілька відсотків, якщо були підозри, що щось там підіграли на користь опонента, тоді б можна було протестувати. Ну, це можна розігрівати, напевно, коли різниця 2-3%. Безумовно, за таким величезним розривом проти кого протестувати? Проти своїх співгромадян, співвітчизників. Тобто перекипить і емоції вщухнуть. Але працювати психологічно, зокрема з опонентами, особливо сконцентрованих в одному регіоні, я думаю, що обов'язково новій команді потрібно. Пані Анно, повернусь до тої теми.
тема, якої ми торкнулися вже в першій частині розмови, все ж таки, чи вірите ви у сценарій з розпуском Верховної Ради? Ця тема вже дуже активно обговорюється у суспільстві, у медіа, експерти на ній спекулюють деякі. Політики вже встигають, знаєте, перевзутися у стрибку, бігом до команди ЗЕ вже дуже багато таких, і так, з чинного парламенту теж вистачає. Як ви вважаєте? А в цьому питанні є дві площини – юридична і політична. Якщо ми говоримо про юридичну, то буде дуже багато питань. Тобто, якщо ми говоримо про юридично чистий спосіб розпуску парламенту, його в цій ситуації практично вже не може бути. І тоді виникає інша площина – політична або, можливо, історична доцільність, якщо, не дай Боже, щось трапиться. Тоді вони пересилять собою юридичну сторону, і можна буде закрити очі на те, що юридично не все зроблено коректно. Але якщо у нас не буде якоїсь, не дай Боже, історичної події, дуже серйозно, якихось заворушень чи чогось іншого, то все-таки треба бути виключно в юридичному руслі, бути виключно коректним. А в цій ситуації розпуск практично неможливий, тому що ті пункти Конституції, на які можна зараз спиратися для розпуску, вони є дуже спірні у тлумаченні, виходячи з тих термінів, які вже залишилися президентом. Зрозуміло. Пане Володимире, дуже вам сподобався жарт про депутатів, що встигають перевзутися у стрибку. Давайте продовжимо. Як буде поводити себе Верховна Рада у найближчий час? Як ви вважаєте, переформатують коаліцію, наприклад, під нового президента, подарують йому? Чи навпаки, стануть там глуху конфронтацію і будуть йому заважати? Я думаю, що не буде ні переформатування коаліції, ні глухої конфронтації. Ви правильно зауважили, що багато хто зараз перевзувається в стрибку. Будуть демонструвати певну лояльність новому президенту, але це вікно можливості, воно буде невеличке. Тому, дійсно, от, якщо йти на сценарій дочасного розпуску Верховної Ради, це конфліктний сценарій, є багато потенційних перешкод. З іншого боку, можна домовлятися, зіграти от на цій потенційній лояльності депутатів, але цим хтось має займатися і вже найближчим часом. Тому от вирішальний період для от цих, скажімо так, дій – це найближче декілька тижнів, це травень, фактично. Ну і там виграш по часу невеликий, тому що якщо розпускається Рада, то все одно 60 днів йде на передвиборчу кампанію. Тобто, по суті, немає сенсу. А депутати і парламент на сьогодні, мені здається, зацікавлений перед своїми теж виборами, в них восени вибори, все-таки щось таке прийняти, якісь такі закони, якісь такі зміни, які будуть для ними, для них дуже корисними перед виборами. Я додам важливу річ. З точки зору інтересів і нового президента, теж важливо через Верховну Раду провести вже найближчим часом кадрові рішення, щоб він міг контролювати силові структури, правоохоронні структури, двох міністрів мати в уряді. Інакше він буде дуже-дуже послаблений. Але це потрібно, напевно, робити в найближчі тижні, поки Рада ще розгублена і не розуміє, якому новому... Середина травня, максимум кінець травня. Як новому Богу їм служити. Дякую вам за цю розмову. Анна Маляр, Володимир Фесенко відповідали на мої питання. Дякую. Цікаво, що чимало людей плутають результати екзитполів та офіційні результати виборів. Екзитпол – це альтернативне опитування людей на дільницях. Як це відбувається, хто має право їх проводити і коли виникла така виборча традиція, про все це розповість Лариса Зубенко. Вона сьогодні навіть сама взяла участь у екзитполі. Екзитпол дослівно – це опитування на виході. Вперше їх провели у Сполучених Штатах ще у 50-х роках. А от вигадали їх телевізійники, аби було що показувати і обговорювати рейтинги кандидатів ще до офіційних результатів. В Україні перший екзитпол провели 20 років тому, під час парламентських виборів. За кого ви проголосували? На виході з виборчої дільниці таке запитання вам може поставити лише офіційний представник екзитполу. У нього обов'язково має бути при собі відповідний бейдж та анкета із 4 запитаннями. Головна умова – інтерв'юер ніколи не питатиме вас про будь-які персональні дані. Інакше – це шахрай. Проводити екзитпол можуть штаби кандидатів і телеканали своїм коштом, а ще соціологи. Їхні опитування фінансують міжнародні донори. Цьогорічний національний екзитпол проводять одразу 3 групи – Центр Разумкова, КМІС та Фонд Деменініціатив. Від Центру Разумкова – 500 інтерв'юерів. Ольга – одна із них, працює на дільниці у Києві. Каже, всі відповідають охоче. Анкета в цей раз маленька, состоїть із 2 кандидатур. Третій варіант – викреслив обох чи перекреслив весь список. І четверта відповідь не пам'ятаю. А у нас сьогодні не було відказу, ще не було.
На іншому боці анкети запитання, коли респондент визначився із вибором, його стать, вік та освіта. Оскільки дільниця, на якій працює Ольга, велика, то й представників екзитполу тут троє. Опитують кожного 18-го виборця після голосування. Вам предоставляється заповнити анкету самостоятельно. Ну, мені важко буде писати. Так, що я маю тут писати? Скажіть, будь ласка. Кружочком. Опитувач не бачить результатів вибору респондента, той сам кидає анкету в скриньку. Для цього й зберегли паперове анкетування. Перевага в тому, що у нас інтер'єр не бачить відповідей. Тому що тут вже за такою методикою вважається, що відповіді респондента є більш щирими. Оскільки він знає, впевнений, що його відповідь не стане відомою. Опівдні інтерв'єри дістають анкети і підраховують голоси за кожного кандидата. Після телефоном звітують до головного офісу центру. Те ж саме відбувається і о 3-й, о 6-й, і о 8-й годині. Всі дані працівники вносять до комп'ютерної програми, яка за певною формулою вираховує рейтинги кандидатів. У першому турі виборів було опитано трішки менше 20 тисяч осіб. В загалом в рамках національного екзитполу, але якщо явка становитиме менше, ніж у першому турі, то і опитаємо ми менше. Не працюють представники екзитполу лише у в'язницях, лікарнях та на закордонних дільницях. Утім, не завжди опитувачі можуть вільно працювати. Іноді члени виборчкомів не розуміють суті анкетування. Закарпатська область, село Миколівці, дільниця 210-328. Голова комісії заборонила працювати нашому екзитполу. Після довгих пояснень звернулась до керівництва і потім вже дали працювати. Працювати вони дають, але не дають передавати дані, кажуть, що це неправильно. Та й українці не завжди готові зізнатися, за кого ж віддали голос. Опасне время зараз. Не можу. Ні, не відповів би. А чого? А я би чесно відповіла. Ну, а що? Що бояться мені? Ні, боятися нема чого, звичайно. Я вже вибір свій зробив. І, ну, просто це ж якась така, начебто, особиста справа. Зазвичай відмовляється кожен третій. Чи можна довіряти українським екзитполам? Скоріше за все так, адже їх похибка складає не більше 2%. Так запевняють у центрі Разумкова, виборці певного кандидата можуть бути менш контактними. Тож за соціологію їх кандидат отримає менший відсоток голосів. А от чи брати участь в анкетуванні – справа кожного. Лариса Зубенко та Василь Мінавщиков. Подробиці виборів – телеканал «Інтер». Продовжуємо обговорення дня голосування. Тепер з Андрієм Білецьким, лідером партії «Національний корпус». Пане Андрію, вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Ну, як вам? Дуже здивували вас результати другого туру? Абсолютно не здивували. Не здивували. Чому? Ні, це результати, це просто, це оцінка 5 років Петра Порошенка. Зрозуміло. Як ви вважаєте, як можуть відреагувати на ось такі результати виборів скандальні соратники пана Порошенка? Я маю на увазі Сємочко, Гладковського. Вони цікаво, ще в Україні ви не володієте такою інформацією? Ну, по Свинарчукам я володію інформацією, що вони з високою долею вірогідності знаходяться в Іспанії, наприклад, зараз. А як давно вже знаходяться? Декілька тижнів. Угу. Фактично поїхали після першого туру, там через декілька перший днів. Перший тур був дзвіночком таким. Тривожним дзвіночком. І тепер от питання, наскільки до скажімо, інаугурації там наступного президента майже місяць, так ми маємо. Питання, наскільки швидко запрацюють правоохоронні органи, наскільки швидко заборонять виїзди цим людям, наскільки швидко будуть визначені відкриті кримінальні справи, передані в суд і так далі по Свинарчукам в першу чергу, Сьомочка, безумовно, там Каноненко, Грановському, тому подібним прізвищам. А вас немає цікавої інформації, як багато чартерів вже замовлено в Борисполі, в Жулянах? Немає, але від сьогоднішнього дня якраз Національний корпус починає активно моніторити пересування цих людей. Знаєте, ці вибори – це не стільки питання там президента Зеленського. Це питання, ці там 73,5% – це голоси недовіри Петру Порошенку. Це голоси оцінки його режиму і його цих соратників, які крали в абсолютно будь-якій сфері українського життя, по великому рахунку. І тепер питання буде не в тому, там, як швидко там зайде президент і так далі, а як він буде реагувати. І це питання не тільки до Зеленського, але до всього суспільства. Чи ми їм дамо зробити те, що зробив Порошенко з попередньою владою. Тобто домовився, вони
перерозподілили активи, і він залишив абсолютно більшість людей режиму Януковича в спокої. Чи дасть Україна зараз зробити те ж саме новій владі, чи не дасть, чи буде продовжувати справи про посадки там Свинарчуків і всіх інших корупціонерів. І це буде найкращий приклад для наступного президента, що так, як Порошенка, робити не можна. Це закінчиться тюрмою. Крім того, що ви вже назвали, які ще помилки допустив Порошенко для того, щоб от зараз програти? Ну, я вважаю, що все-таки найбільше люди могли зрозуміти і простити, ну, і зрозуміти абсолютно війну. Вони розуміли, що це агресія Росії. Люди могли це зрозуміти. Якщо б вони бачили, що влада несе таку ж ціну, як несе, наприклад, будь-який українець. Якщо б вони бачили, що, наприклад, син Порошенка не став народним депутатом, а пішов на фронт. Що син Свинарчука не обілечував, в прямому сенсі слова, кожне підприємство «Укроборонпрома» і не брав там кожні 10 копійок з кожної гривні на оборонних замовленнях, а пішов на фронт. Якщо б вони бачили, що на оборонку витрачається кожна копійка, яку країна видала, та, а не, розкрадається. Та? Якщо б вони розуміли чудово там газоутворення, всі ці наутворення наші, та, і у нас би не було там Дюссельдорфа плюс, Роттердама плюс і тому подібних схем. Якщо б цього не було, люди б могли багато чого зрозуміти. Але треба визнати, що якщо б цього і не було, то і люди, і Україна жила б набагато краще. Як ви вважаєте, от зараз? Корупція, я думаю, що корупція – це найбільша, найважливіша помилка Порошенка. Не можна було прикрити відверті крадіжки патріотичними гаслами. Так це не працює. Патріотизм працює виключно тоді, коли люди бачать, що ті, хто попереду, вони в це вірять і вони це реально втілюють в життя, а не прикриваються цим. Ну, дійсно, причини програші Порошенка можна зараз аналізувати дуже довго. А от набагато складніше зараз зробити прогноз, яким може бути президентство Зеленського. Погодьтеся, ми дуже мало все ж таки знаємо про переможця президентських перегонів. Ви взялися прогнозувати, яким буде це президентство? Ні, абсолютно не взявся. Я б навіть не взявся зараз визначати, який термін просидить Зеленський. Наприклад, повний президентський термін, чи він його просто елементарно не досидить. Це, ну, надзвичайно важке, складне питання. Ми не знаємо цю людину як політика абсолютно. Ми можемо з вами його оцінити як актора, наприклад. Там позитивно, негативно, це ну кілька порад, що кожного треба зробити, ви вже зробили перед цим, відповідаючи але на мої погодьтеся, як питання. Політика, ми не можемо його оцінити. Я з вами абсолютно погоджуюсь. На першому етапі, ну на першому етапі, країна не може там за місяць ніяких там фантастичних змін не може бути. Але визначити питання, наприклад, повного аудиту оборонної сфери, визначити питання доцільності таких, наприклад, схем, як Роттердам плюс і Дюссельдорф плюс. Тому що це гроші, які йдуть в один карман по великому, ну, або в декілька карманів. Так? І визначити питання повного аудиту армії, це питання і посадки цих можновладців, по яким вже є повністю відкриті кримінальні справи і журналістські розслідування. Ну, там, от я можна там десяток прізвищ назвати, та, близьких до Порошенка людей, і в першу чергу самого Порошенка. Оце буде лакмусовим папірцем для кожного тут українця. Варто ще зважувати на те, чи вистачить йому на це президентських повноважень і підтримки Верховної Ради, принаймні, поки що діючи. Це теж дуже важливо. Ну що ж, час це покаже. Я дякую вам поки за цю розмову. Андрій Білецький, лідер партії «Національний корпус», відповідав на мої питання. Отже, друзі, що маємо за результатами екзитполів? Лідирує Володимир Зеленський. Напевне, ще жодного разу в Україні не було настільки багато скандалів навколо кандидата. Частина людей Зеленського категорично не сприймає. Частина вважає його людиною, яка здатна зламати корупційну систему. Тож, за кого проголосували українці? Аналізували мої колеги. Початок дебатів. Перевірка удачі монетою і фортуна на боці Володимира Зеленського. Я не політик. Я не політик, зовсім не політик. Я просто людина. Проста людина, яка прийшла зламати цю систему. Проста людина з народу, а ще відомий шоумен, бізнесмен та мільйонер. Я дійсно хочу допомогти Україні. Мені від цього нічого не потрібно. Володимир Зеленський позиціонує себе як людину успішну. І за декларацією він разом із дружиною справді чимало має за душею. І будинок, і 7 квартир, і кілька елітних авто, дорогі годинники. Словом, традиційний набір солідного бізнесмена. А ще кілька офшорних фірм. І саме по одній з них журналісти простежили зв'язок із Росією. Кілька місяців тому через це був великий скандал.
Что не відбувається? Значит, нету к этому диалогу, у кого-то нету времени. Что ведь вы хотите со мной поговорить, а не я с вами. Когда мне надо, ну и что? Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Згодом у відео звернення, які стануть фішкою передвиборчої програми, Володимир Зеленський за свою нестриманість вибачився, а всі бізнес-зв'язки з Росією заперечив. Я ще раз заявляю, ні я, ні студія «Квартал 95», ні кожен з учасників нашого колективу. Ми не працюємо в Росії після того, що Росія зробила з Україною. За словами кандидата, з 2014 року у Росії він не був жодного разу. Загалом Зеленському протягом усієї кампанії постійно приходилось доводити свою українськість. Йому закидають і російську мову, і недостатній патріотизм. На граді хочуть героїв по заслугам. Хочу подякувати нашим військовим, кожному з вас. Дякую за підтримку. Ви для мене, для кожного українця. Справжні герої. Щодня на роботі я хожу вздовж цих прапорів. Це гордість мати від вас такі подарунки. Хоча Зеленський та «Квартал» від початку війни допомагають армії. Вони їздили на фронт із концертами і жертвували гроші. Чи міг я колись уявити, що я простий хлопець з Кривого Рогу? Кривий Ріг. Буду боротися за крісло президента. Ця ставка на народного кандидата чи не головна фішка кампанії Зеленського. Хоча простий хлопець із Кривого Рогу – це у минулому. Володимиру Зеленському зараз 41. Народився він у сім'ї науковця. Отець мій – професор. Папа мій – професор. Він возглавляє кафедру кібернетики і вичислительної техніки. Так, щоб для людей, щоб було понятно, це вообще математика. До речі, батьки відмовляли Володимира від президентства. Зрештою, як і його дружина. Я хочу, щоб ми поаплодували моїй жінці, якщо можна. Олена Зеленська – людина непублічна. Вона помітно нервує від надмірної уваги. Разом із Володимиром ще зі студентських криворізьких часів. Виховують двох дітей – сина та дочку. Все, що я в житті отримав, я за це благодарен городу Кривому Рогу. У Кривому Розі Володимир Зеленський вивчився на юриста. Та юристом ніколи не працював, бо у нього почався КВК. Я був слишком молод, азартен. Для мене найголовніша була ціль проста. Я хочу виграти в КВН, я хочу стати побідителем, я хочу стати чемпіоном. Потім це захоплення стало прибутковим бізнесом. Він створює студію «Квартал 95». В його команді багато друзів з дитинства. Один із них – Денис Манжосов. Конечно же, мне приятно, что мой друг детства, с которым я сидел за одной партой, баллотируется в президенты. Та з 13-го року Манжосов уже не з «Кварталом». Причини, чому він пішов, тримають у таємниці. Сам Денис хотів зібрати журналістів після першого туру, але скасував прес-конференцію. Ходять чутки, що саме він може стати новим фронтменом «Кварталу» замість Зеленського. 95-й квартал – это серьезная, дорогая машина, которая работает в медиапространстве украинском на протяжении уже многих-многих лет. Он создал с нуля, благодаря своим знаниям, своему менеджерскому таланту. Ця машина приносить немалі гроші та, головне, славу. І фактично стає потужною медіабазою для політичного старту і піару. Зеленський поэтому був понятен молодежи. Молодежь смотрит «Лігу сміха» і всі вот эти вот всякие проекти, в которых участвует 95-й квартал, и он для нее свой, и он говорит на языке, который ей понятен. И поэтому молодежь включилась. Та гумористичні шоу – не головна шоу – політична зброя. 2015 року на екрани виходить серіал «Слуга народу». Я люблю свою страну, люблю свою жену, люблю свою собаку. Тоді скромному вчителю Василю Голобородьку народ повірив у серіалі. Зараз шоумену Володимиру Зеленському в житті. Коли говорять, що ми зараз вибираємо Зеленського, ні, ми не Зеленського вибирають люди. Зараз вони Голобородька вибирають. Образ Зеленського в рази сильніше образу Голобородька. Голобородька іноді наївний, він іноді слишком довірчивий, він іноді дозволяє собою маніпулювати. Зеленський – це людина, який пройшов достатньо серйозний життєвий путь. «Слуга народу» – таку назву отримала і партія, яку ще 2017-го зареєстрували в Мін'юсті. А отже, де-факто передвиборча кампанія команди Володимира Зеленського почалася не під бій годинника в новорічну ніч, а значно раніше.
Загалом медіадіяльність Володимира Зеленського стала його політичним трампліном і політичною мішенню. Йому і досі доводиться вибачатися за свої невдалі жарти. Ви ображали нашу державу. Ви намагалися виставити Україну повією своїми жартами. А ще Зеленському доводиться постійно пояснювати свій зв'язок із бізнесменом Ігорем Коломойським. У студії «Квартал 95» підписаний 10-річний контракт із телеканалом 1+1. Володимир Зеленський та його команда наполягають, на цьому його партнерство із паном Коломойським закінчується. Впливає ли Коломойський на процеси, зв'язані з кампанією і прийняттям рішень Зеленським? Ні, якщо ми говоримо о політичній составляющій. З приводу пана Коломойського я вам одразу скажу. Всі люди, які порушують закон, всі Свинарчуки, Гладковські, і якщо серед них буде потім Коломойським, всі сядуть за грати. Сам пан Коломойський теж говорить, його співпраця із паном Зеленським суто медійна. Я не буду тіньовим там руководителем країни. І сірим кардиналом. Усю передвиборчу кампанію Володимир Зеленський свою політичну недосвідченість із мінуса намагався перетворити в плюс. Мовляв, лише новачок може оновити систему. Питання лише у тому, коли шоумен перетвориться на політика і чи не перетвориться політика на шоу. Я люблю свою родину, точно да, всі її прекрасні города, но на Київ, Львов, на Донецьк жанкой, ніколи і ні з ким не ділю край свой. Богдан Вербицький, Наталія Шумакова, Геннадій Нікієнко та Даніель Косаковський. Подробиці виборів, телеканал «Інтер». Продовжуємо аналізувати політичні зміни, які відбулися сьогодні. Тепер з Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, я вас вітаю, дякую, що завітали. Добрий вечір. Як ви вважаєте, як відреагує Верховна Рада на результати цих виборів? Парламент взагалі може працювати чи не зможе? Ну, парламент взагалі не працював. Но я хочу начать с того, что вот этот результат, разгромный результат, это практически приговор и уходящему президенту, который за 5 лет не смог побороть войну, не смог побороть бедность. Это приговор парламенту, который занимался своими политическими амбициями и не принимал законы, которые нужны для людей. Это приговор правительству, которое поднимало тарифы и не создавало рабочие места, а тоже бегало по миру в поисках кредитов. То есть это приговор к всему сегодняшнему режиму, который так надоел людям, что разгромный результат явился закономерным итогом. 73-26 – это разгром. На какие главные помилки не пробачили выборцы? Народ Украины не пробачил президенту Порошенко. Чому такий разгромный результат? Постоянные обманы в части войны, завершения войны. Коррупционные скандалы, когда наживались на войне. Постоянные подъемы тарифов, цен, которые люди просто не могли выдержать. И при этом личное обогащение. Вот колоссальная пропасть между словами и делами, что обещал, когда шел к власти, и что пришло, к чему привел. Вот это на самом деле явилось причиной, вот эта пропасть такого недоверия к уходящему президенту. Що може змінитись і в Україні, і у парламенті у час між виборами сьогоднішнім днем і днем інавгурації? Я думаю, парламент також буде не працювати, як він не працював 5 років. А можливо, навпаки, там, згрупується, видасть якийсь там закон про урізання повноважень президента? Ну, на самом деле, то, що буде робити наша політична сила, ми будемо ініціювати зміну збирательного закону. Тому що мажоритарка в тому виді, в якому вона зараз була, це прямий путь політичної корупції, когда людей сначала довели до нищеты, а потом это не их вина, а их вынуждают продавать голоса. Это путь коррупции, и это, в общем-то, был один из основных причин, почему принимались такие драконовские антинародные бюджеты. Потому что собирали мажоритарщиков, давали им какие-то блага на свои округа, и те голосовали, обирая людей, которые им доверили представлять их в парламенте. Поэтому это будет принято, я надеюсь, не в этом, так в следующем парламенте. Но то, что мы ждем все смены парламента, потому что у нас вообще-то парламентско-президентская республика, и парламент играет значительную роль в жизни страны, должен играть. То, что он просто превратился в придаток националистической партии войны, это то, что произошло за 5 лет, это беда, и беда для страны. Поэтому мы будем менять парламент. І парламент буде другий. Дивіться, до інавгурації пройде, напевно, місяць, так?
Це буде там офіційне оголошення, підготовка до нового разу, всі будуть перейматися зміною влади, хтось там перефарбовуватися, бігти до нової команди. У нас залишається... Це вже значилось. Там вже, там, навіть по Фейсбуку видно, величезна фракція БПП залишається. Да? Ну, парадокс, лідер програв вибори, але ж ну, частка депутатів зараз у блоці Петра Порошенка. Але я не до того, я не до перефарбування, вони всі ці хитрі лиси, знаєте, вони всі все це зроблять і без наших з вами порад. Травень все ж таки, він непростий місяць у нас буде. На нього заплановано чергове підвищення ціни на газ. До нас їде чергова місія МВФ. Хтось буде про це думати. Що може змінитись у цьому контексті? Якщо може змінитись, то як воно має змінитись? Я думаю, що уходящее правительство, уходящая власть будуть демонструвати лояльність к МВФ, тому що їм все одно вже. І будуть показувати, що от вони хороші для МВФ. А тот, хто буде проти повищення цін, вони ретрогради і популісти. А на самом деле абсолютно простая ситуация. Люди доведены до отчаяния. И то, что будем делать мы, я имею в виду нашу политическую силу и меня, мы будем отстаивать позицию, что мы не можем повышать цены на газ, мы наоборот должны их снизить. Особенно с учетом последних переговоров Российской Федерации и перехода на прямые контракты по закупкам газа. И в этом наше будет вклад в то, чтобы люди стали жить лучше. Они нам поверили. Вот мне, допустим, на Донбассе, где я победил в выборах в первом туре, люди говорили, что вот вам наказ, это мир, и сделайте жизнь людей лучше. Поэтому это мы будем делать. До речі, я вам нагадаю, що зміна тарифів – це була вимога номер один серед опитувань українців, серед вимог до президента. Ну, цікаво, чи буде пам'ятати про це новообраний президент. Взагалі, ви вірите, що новий президент, пан Зеленський, зможе швидко взяти під контроль систему влади, швидко видавати якісь там ну, рішення готові, чи... Это будет для него непростой процесс. Это будет дикое сопротивление, потому что ветки власти, которые сегодня сформированы, они привыкли, они присосались к бюджету, присосались к схемам, они зарабатывают на всем, на войне, на зерне, на всем. И, конечно, будут сопротивляться. Но вот тот поток и народ, который сказал 73%, ведь очень многие голосовали не просто за нового президента, а против старого. Вот это смело старую власть, смело старый режим. И это является позитивным фактором, что у нас будет смена всех ветвей власти, потому что практически все они, говоря бытовым языком, замазаны в каких-то коррупционных схемах. Все они зарабатывают. И на этих выборах кредит недоверия отримав не лише президент Порошенко. Это все ветви власти. Это и правительство, и парламент, и уходящий президент, и там все, там Совет национальной безопасности. Все вместе, вот им народ сказал, уходите. Уходіть всі. Дякую, зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя», брав участь у нашій програмі. Спасибо. До побачення, Юрій Анатолійович. А от як голосували українці в зоні проведення операції об'єднаних сил та взагалі на Донбасі? Про це поговоримо обов'язково, але в наступній частині нашої програми після реклами.